Так, де вона вмикається? Ага, ось тут. Ну що, новий сезон, новий образ. Поїхали! А ні, давайте вже наступного разу. Елегантний образ, індивідуальний шарм і стиль, не позбавлені брутальності – це все атрибути сучасного чоловіка. І саме тому відносно нещодавно сформулювалася професія барбера – фахівця, який, як ніхто вміло, додасть волосся на голові і обличчі чоловіка модний, а то й унікальний вигляд. Тож саме сьогодні ми поспілкуємося про чоловічий стиль та круті зачіски з представником Європейської школи стилів В'ячеславом Сулла та представницею Американської школи Катериною Расохою. Ну що, привіт, Слава, привіт, Катя. Привіт. Нарешті я дочекався цього ефіру. Як ваші справи? Супер. Дуже добре. Так, як настрій? Чудовий. Спілкуватися будемо? Звісно. Українською мовою? Давайте! Давайте розпочнемо наш ефір з невеликого відеоприв'ю. Слава, розпочнемо з тебе. Тож увага на екран. Хто може краще зрозуміти потреби клієнтів-чоловіків, ніж чоловіки-перукарі? В'ячеслав Сулла – майстер-перукар, який декілька років тому вирішив удосконалити свої знання в напрямку барберінгу. Для того, щоб робити кожного чоловіка індивідуальним. Для цього він завжди цікавився не тільки трендами чоловічої моди, але й інструментами, працюючи якими можливе доскональне виконання образу клієнта. Похід до нього в салон можна порівняти з водінням швидкісного автомобілю або відвідуванням рок-концерту. Адже після відвідування його клієнти виходять з повторним почуттям власної гідності. Слав, ну, доволі цікаве порівняння, відвідування рок-концерту, чи то швидкісний автомобіль. Ну, клас, давай будемо спілкуватися. А взагалі, з чого розпочалася твоя робота в якості саме чоловічого стилю? Ізначально все почалось, так. В виде клиента. Мне очень нравился в Киеве парень, который стриг, я у него обслуживался, вот, и мне хотелось точно так же. Ты распочинал да. Спочатку с клиента, а да, потом Да, а потом, уже... да, он мне подсказал, иди попробуй, я вот попробовал. І як, вдало? Да. Ну, я вважаю, що якщо ти сьогодні на дивані, то дуже-дуже да. Вдало. А як давно це було? Давно, це 2012 рік був. Це приблизно 6 років тому, так? Ну, а де проходило твоє навчання? Изначально, опять же, в Киеве, да, я после него пошел учиться на курсы, потом я приехал опять в Кривой Рог, у Алены Ольховской учился, потом самое лучшее, которое образование мне дало, это школа в Запорожье, Fashion School. На данный момент она идет, ну, самая лучшая в Украине, уже третий год подряд. Ти саме зараз навчаєшся в цей... Я вже її закінчив. А, ти вже закінчив? Да. А де твій диплом? Чи ти користуєшся дипломом? Ну, звісно. Що ми могли побачити під час нашого відеопрев'ю, да. Там декілька дипломів, вони промайнули на нашому відео. Ну що, ну давай так. Я так розумію, що ти майстер-універсал, так? Так. Да. Ага, ну сьогодні ми будемо спілкуватися про чоловічий стиль. А яка послуга, на твій погляд, вона користується найбільшою популярністю? Більше. Ну, стрижка, конечно, и борода очень-очень часто, в основном, наверное, процентов 80 сейчас приходят, это как минимум щетина, это точно есть. Угу. Ну, а якщо нема щетины, якщо нема бороды, что ты можешь запропонувати человеку? Человеку. Які зараз модні зачіски взагалі? Да, все зависит от самого клиента, что он хочет, его форма головы, типаж его, как он, где он работает, вид, ну, образ жизни, скажем ага. так. А як саме ось чоловіку з цим образом определитися? Скажи, будь ласка, ось на що ти, по-перше, звертаєш увагу, коли до тебе приходить чоловік, і він не знає, який саме образ йому пасуватиме? Ну, изначально я спрашиваю, вот, что он хочет. Пусть фотографию покажет, его идею, да. А потом я ему предлагаю а свою, да. А тебе такую фотографию, ну, примерно, Хью Джекмана, да. Так, да, вот я хочу так. Я говорю, хорошо, так не будет, я сделаю по-своему. А вот там Eminem, да. Дякую, дякую, что продемонстрировал. Ну, ну, класс, ну, супер. А скажи, пожалуйста, взагалі, как ты вважаешь, самостійно, чоловіки, вони зможуть зробити те, що, наприклад, зможеш ти зробити у себе в салоні? Смотрите, я, когда стригу, да, там, создаю стрижку, борода, да, я стараюсь сделать так, чтобы моему клиенту дома в укладке было укладывать вообще без проблем. То есть они даже, бывает, приходят, делают себе укладку лучше, чем я уже, который постоянный клиент. Бывает такое. Я знаю, парочка постійних клієнтів, саме Слави. Слави, ще продовжимо спілкуватися, ну а зараз Катерина з вами.
Ну, дуже цікаво. У нас дівчина – це, по-перше, перша дівчина-барбер, так? Да. І все це я знову дізнався з Катерини Інстаграму, тож зараз на правах реклами заходь. Прошу, дізнавайтеся. Катя, давай про тебе подивимось і поспілкуємось. Тож увага на екран. Катерина Росоха – перша дівчина-барбер у Кривому Розі. На питання, чому барберінг, вона відповідає, що полюбляє красу. Особливо чоловічу. Їй завжди подобалися чоловіки з бородою. І одного разу, натрапивши на відео з роботою одного з американських барберів, який легким помахом машинки і ножиць перетворив клієнта на справжню модель, загорілася бажанням навчатися справі барбера. У цій професії її більше надихає результат і, безумовно, задоволений клієнт. Катя вважає, що доглянутий чоловік – це завжди красиво. Акуратна стрижка, доглянута борода – ось що стильно зараз. Гарна вкладка, так? Борода – ось що стильно зараз. Катя, скажи давно, як саме розпочалася твоя кар'єра в якості барбера? Тому що ну, це заняття, на мій погляд, не жіноче. Чому саме барбер? Ну, в барберинге я относительно недавно, еще даже года нет. Первое, что я увидела, это видео в Инстаграме, тот же Инстаграм. Засмотрелась на видео, как парень очень неловко делал бороду, моделирование вернее. Мне понравилось, и я задумалась и захотела научиться так же. Ну, как-то эта мысль отложилась у меня. Не до этого чуть-чуть было. Потом стал вопрос, где стричь ребенка и как. И я захотела научиться сама стричь своего ребенка очень стильно, модно и быть в тренде. Вот. И пошла на курсы. Обучалась я в Кривом Роге на курсах в барбершопе Криворожском. Вот так і почалося. Да. Ну, а до того, як ти стала барбером, чим взагалі ти займалася? Работала в торговлі. О, ну клас. Магазин ну, косметики, парфюмерії. А, зрозумів, зрозумів. Ну, а де все-таки, як саме з'явилися перші твої клієнти? Та якими були відгуки? Ну, я розумію, що там син, він там каже, мама, дякую, ну, а потім вже на професійному рівні. Ну, ізначально обучення моє почалося одразу вже з практики, тобто не було теорії, там віддільно все було, так. І практика, і теорія одразу. Угу. Да. А хто я був вже... моделями під час? Я хотіла сказати, що дуже благодарна всім своїм моделям, які сидели, выжидали это долгое время. В общем, сразу, ну, ребята искала тоже в Инстаграме. Бачите, так, все сьогодні у нас пов'язано з Інстаграмом. Ну, ладно, давай далі поспілкуємося. Дуже цікаво, на мій погляд, запитання зараз я хотів би тобі задати. А є в тебе якісь певні обмеження? Ось саме які стрижки ти не будеш робити? Які там, не знаю, стилі бороди ти не приймаєш? Чи є в тебе якісь обмеження? Ні, ні, ніяких обмежень. Взагалі? Я вважаю, що мастер має вміти все робити. Ой, ну круто, ну круто, ну круто, ну цікаві сьогодні гості. Я маю надію, знаєте на що? Якщо ви тільки що увімкнули Рудано, на те, що сьогодні буде невеликий майстер-клас, така інсайдерська інформація. Можливо, ми навіть побачимо барберів наших сьогоднішніх за роботою. Ну, а зараз, вже традиційно на дивані конкурс, челендж. Готові до нього? Звісно. Да. Так, що ми будемо робити? Зараз я... вам буду демонструвати наші слайди, на яких ви побачите величезну кількість дуже-дуже відомих чоловіків. Але в них буде дуже цікаві зачіски. Цікаві зачіски. Вам необхідно буде назвати, хто саме з'явився на екрані. У нас буде конкурс, хто більше вгадає, той переміг. І, як завжди, поза ефіром невеликі подарунки. Ви готові? Готові. Так? Ну що, поїхали. Хто перший, тому один бал. Номер один. Увага. Він Дізель. Він Дізель. Так, є. Це криворізький такий стиль у нас буде. Так. Голова колгоспу. Поїхали далі. Наступний. Дуен Джонсон. Дуен Джонсон. Два бали у Каті. Є. Ух, тихо. Я дивлюся, я думаю, коли вже. Услав, вибачай. Поїхали далі. Джаред Лето, по-моєму, не? Ні, дай їй ні, ну, по-моєму, я присвоюю. Слава, я розумію, що ти мій кум. Але давай так, дай їй також приймати уже. Давай далі, наступне, прошу.
Є, нарешті вона заговорила. Клас, Катя, перший бал в тебе. Далі, наступний, прошу. Этот, как его? Железный человек. Старк. Не-не-не. Младший. Как... Имя, ну... Ну, Роберт. Роберт как-то там. Роберт Старк. Давайте. Младший. Я помню младший. Окей, хорошо, Катя, два у вас. Поехали далі. Джастін Тімберлейк. Джастін Тімберлейк. Ну що, 4-2, там все нормально, там поділишся. Ну, Катя, ну я вас не кажу, це було дуже непогано. Ну, а зараз я пропоную зробити наступне. Ми будемо спілкуватися, але в дещо іншому режимі. Я хотів би зараз запросити наших моделей. Давайте до нас. Слава, допоможи мені, будь ласка. У нас що є? У нас є ось такі стільці. У нас є стільці. Ось так. Чікс. Слава. Чі-чі-чі-чі-чі-чі-чі-чі-чі. Це тобі. Що ми будемо робити? Шановні, ну це вперше, взагалі, вперше за всю історію телеканалу «Руданок», коли ми будемо у прямому ефірі створювати чоловічий стиль. Поруч з нами моделі – це Кирил та Віталій. Хлопці, привіт! Дуже-дуже вдячний вам, що ви згодилися стати нашими моделями. Я так розумію, що Катя буде працювати з Крилом, а Слава буде працювати з Віталієм. Зараз я хочу, ну, щоб ви всім нашим глядачам продемонстрували, як саме працюють наші класні барбери. І будемо зараз спілкуватися з приводу відмінностей в підходах між європейським стилем, про який я тільки що розповідав, в такому стилі працює Слава Сула, та американським підходом до чоловічого стилю, в саме якому працює Катерина Росоха. Так, ну що, поїхали. Давайте так, ви готуєтесь і зі мною спілкуєтесь. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, саме європейський стиль, саме американський, що було раніше? Чого все розпочалося? Як ви вважаєте? Ну, я думаю... Все ще іздавна. Ще з Древньої Греції почалося. А, це так ну, навіть? Так. Да. Так нещодавно, я так знаю, що такий термін, як барбер, як барбершоп, саме... Ну, це вже розвивати почали відносительно недавно. Америка. Америка почала розвивати. Ага. Ну, а що було раніше? Європа? Я думаю, що? Англія все-таки диктувала. А, взагалі Англія. Да. Всі професіонали зі школи від Алсесона вийшли. Тобто, оттуда. Це, як би, база, да? Вот. Угу. А потім вже це все... Ну, давайте. Ну, а тепер про відмінності. На ваш погляд. Яка найголовніша відмінність? Слава, як ти вважаєш? Качественний інструмент, звісно ж. Це немаловажно. А в плані стрижки, да? Угу. Ну, геометрію, соблюдати геометрію стрижки. Ні-ні, зачекай. Я розумію, що ти зараз кажеш про саме стиль. Я хотів би запитати відмінність між школами та підходами. А, школами і підходами? Ага. Я думаю, нікакої чи. Взагалі, а чому так? Чому так кажуть, що є якась там європейська, британська, лондонська? Ну. Скоріше всього, це, мабуть, техніка виконання. Ну, давайте подивимось. Ага. Кать, що ви зараз будете робити? Я буду робити моделірування бороди опасною бритвою. А, ну, давай, давай, подивимось. Так. Зараз ми наносимо гель. Це якийсь спеціальний? Да, так. Ну, допомагають гладкому скольженню по кожі. Так, ну Кирило, тримайтесь, тримайтесь. Ділаємо натяжку. Ага. І працюємо бритвою. Так, Катя, а ви можете дещо так рукою не закривати, тому що ми ж не бачимо взагалі нічого, якось з іншої точки? Не змогу. Угу. Здесь нужно прям хорошо натягивать, щоб не було. Ага, ну давайте, ось так. Ага, давайте ми повернемо, там було нормально, кажуть. Ні, ось так, як було в перший раз. Так, перший варіант. Ага. Слава, чим ти займаєшся? Я знімаю лишні волоси, які мені мішають оформити стрижку. От, то, що мені не потрібно, щоб мені зробити плавний перехід. Ага, зрозумів. А сьогодні, я так розумію, що ти будеш стрижка саме буде робити стрижку. Називається. Як? Андеркат. Андеркат. Тобто вибрити віски.
і чолка, от вся маса буде одної длини, не сведеної лінії, називаємо її так. А скажіть, будь ласка, чи зараз існує таке поняття, як зачіска, там, стрижка під горшок? Це, скоріше всього, народне. Народне? Тому що... Класика, як вона була, так вона і осталась. Просто це вже так. Ну, не іменно горшок, там, полька, да, там, площадка, канадка, да, ну, от ці. А ще, а які зараз такі модні є саме стрижки? Бобік є такий? Бобрік. А, бобрік. Не було поруч. Чому я питаю? Тому що десь у дитинстві саме, мені там, коли мама моя приводила мене до саме перукаря, казала про те, що тільки не під горшок. Шапочка була, так? Не знаю, не знаю. Слав, тобі видніше. Так, так, так. Що в нас вже змінилося? Кирило, що ти відчуваєш? Кажи. Не мовчи. Что меня бреет опасной бритвой, я боюсь говорить. Все, Виталий. Приятно. Приємно, каже, що приємно. Ну що, ну а взагалі є якісь тренди? Ось ви ж розумієте зараз на трендах, на тенденціях. Я завжди таке питання ставлю. А як ви вважаєте, саме найтрендовіша, наймодніша, найпопулярніша чоловіча стрижка? Скорее всего, такой нет. Она для каждого своя есть. Зависит от типа человека, формы головы, да. Немаловажно также еще род деятельности, чем занимается человек. Ага. То есть, человек деловой не может позволить себе там, какие-то креативные стрижки. Да. Ну а вам взагалі доводилося робити ірокези, там якісь пінс? Ні. Ну, Катя, давайте так. Я знаю ставлення Слави до моєї зачіски, до моєї стрижки. Хотілося б спитати у вас. Ось ви на мене дивилися сьогодні майже весь ефір. А як ви вважаєте, яка зачіска, яка стрижка мені б підійшла? Ну так, взагалі. Якщо не така, як зараз. Ну подивіться ще раз. Якщо вам було замало. Ну, можна, можна було б зняти бокові зони. Так ви бачите, які у мене ось тут вушки? Вони такі, знаєш, ти чебурашку бачила? Оце так. Я думаю, ви прям вибічуваєте. Ні, я давно знаю себе. Ну поїхали, ще. Якісь цікаві у вас були ситуації? Скажіть мені, будь ласка, саме під час вашої роботи, чи були якісь запроси на стрижки такі, якісь вау, взагалі круті? Сегодня у меня был первый опыт. Так, да? Нет, нет. Сегодня был у меня первый опыт стрижки, которая называется тоже в народе площадка. Угу. А, по профессиональный термин flat pop. Як? Флет-топ или флет-поп, в общем, flat-top. По-разному. Я да. Сьогодні випив перед ефіром каву флет-вайт. Тут є якась взаємодія. Зрозуміло. Я бачив мем такий, знаєте, в інстаграмі, де з такої зачіски, саме з площадки, стрижки, розлітає якийсь випаліт, знаєте. Це можливо. Саме так все дивитися. Так, в мене також ще було дуже цікаве, на мій погляд, питання. Питання з приводу того, ось ваша рекомендація. Ваша рекомендація чоловікам, які ніяк не можуть визначитися зі стилем, з тим, що потрібно їм саме до барберів, до чоловічих салонів заходити, та саме до чоловічих майстрів. Що ви їм порекомендуєте? Не експериментувати, приходити з хорошим спеціалістом. Ну, зрозумів. Вячеслав? Вопрос ще раз, извините. Так, ще раз. Ось ті, хто досі не наважилися, саме чоловіки, піти до саме чоловічого майстру, що би ви їм порекомендували? Сходіть попробувати. Спробувати, так? Да. Це найголовніше. Найголовніше спробувати. Головне не економити денег на хорошу, качественну стрижку хорошому мастеру. Ага, я знаю. Тому що зачастую, так, да, хотим сэкономить, а потом отращиваем опять же. Ну так, я вас зрозумів. Ну що, шановні наші майстри, в нас приблизно ще 30 секунд є прямого ефіру. Я хочу подивитися. Я тут поруч з Кирилом, з Катєю, а зараз я хочу подивитися, що тут в нас з Віталієм. Віталій, так,
Ну, він, по-перше, помолодів. Угу. Років на 10. Це комплімент. Ти так гарно глядаєш. Ми взагалі з Віталієм багато часу знайомі. Тож, Слава, що ми зараз робимо? Ми робимо плавний переход, дімчатий. Да, от. А давайте так. Ось, взагалі, скільки потрібно часу на те, щоб зробити вже досконалий образ? Образ вместе со стрижкой, так, и бородой, да? Так, скільки? Угу. Ну, часа полтора, наверное, правильно это будет. Півтори години, так? Полтора-два часа. Півтори-дві години. Ну що, шановні наші глядачі, ми сьогодні протягом останніх 7 хвилин намагалися вам продемонструвати саме роботу наших майстрів. Сьогодні з нами протягом 20 хвилин прямого ефіру в проєкті «Диван» були В'ячеслав Сула, дякую тобі, та Катерина Росоха. А те, що вийшло, ми вам вже в нашому інстаграмі, підписуйтесь, там ТВ Рудана, обов'язково продемонструємо. Тож, шановні, не зволікайте, записуйтесь до класних майстрів та будьте модними, будьте в тренді та вмикайте телеканал Рудана вже дуже скоро о 18:10. Побачимося, бувайте!